Тим людям, які вийшли безпосередньо на ці митинги, я можу задати дуже просте питання. Чому ви не приймали рішення щодо переходу від того постачальника, який вам зараз постачає газ по ціні 10, а в деяких випадках майже по 11 гривень? Ви не перейшли до того ж самого Нафтогазу, який пропонував зараз навіть нижче, ніж те, що зараз затверджено урядом? Тобто чому ви не приймали рішення з приводу того, щоб змінити свого постачальника і купувати дешевше? Якщо б ви уклали відповідну угоду на рік з річним абонементом, як це зробив, як пропонує відповідно Нафтогаз ще 4 місяці тому, то ви зараз купували ще дешевше, ніж 6,99. Українці мають дійсно планувати своє споживання газу, визначати те, скільки вони спожили, наприклад, в минулому році, виходячи з цього, контрактувати собі той обсяг газу за нижчою ціною, купуючи його влітку, укладаючи річний контракт, і тоді вони будуть повністю захищені від тих коливань, які, наприклад, зараз ми спостерігаємо на ринку Європи.